Сегодня у нас в гостях кандидат на пост городского председателя Шинкаренко Михаил Борисович. Добрый день. Добрый день. Начнем с маленького блиц-опроса. Добрый. Назовите три ваши самые сильные качества. Відповідальність, вміння приймати рішення, мабуть, порядність. А какие черты характера вы не приемлете в людях? Двуличність, безвідповідальність, відповідно, і якщо три, ну, мабуть, заздрість, така чорна заздрість. А яку останню книгу ви прочитали? Ну, зараз не так багато часу читати книжки. Буває перерва між справами, то зараз більше таке щось белітристика, типу фентезі. А взагалі, якщо ми кажемо про серйозну літературу, це одна таких з моїх улюблених книжок – Теодор Драйзер, трилогія «Фінансист, Титан, Стоїк». Більш серйозна література, якщо це не художня, Андрієв «Роза міра». А какая историческая личность вам импонирует? Александр Македонский, Петро I. Почему? Сильные особистости. А какая ваша мечта? Глобально? Да. Реализоваться в всем жизни, реализовать свой опыт, свой потенциал. Угу. Залишити слід в історії. Что, предлагаю перейти к вопросам. У нас 4 вопроса для всех кандидатов, они одинаковые. У вас 3 минуты, можно начинать. Готовы. Читайте вопросы, я запускаю время. Основні напрямки розвитку міста на найближчі 5 років. З урахуванням особливості Славутича, який знаходиться, ну, на мій погляд, в логістичному тупіці, і невеликим, скажімо так, потенціалом відкриття великих потужних підприємств на базі Славутича, на мій погляд, на найближчі 5 років основний напрямок розвитку міста – це розвиток спортивного туризму. Що я маю на увазі – це залучення дитячих команд різних напрямків спорту. В першу чергу це футбол, плавці, силові види спорту для проведення спортивних змагань або організації дитячих спортивних таборів, літніх спортивних таборів на базі Славутища. Це перше. Друге – це проведення тотальної, повної, комплексної енергомодернізації житлових будинків, починаючи з встановлення індивідуальних теплових пунктів і закінчення утеплюючи. І, відповідно, пілотний проєкт в рамках України, що Україна може бути енергонезалежна. Третє – розвиток інфраструктури існуючої. Четверте – це намагатися перетворити недоліки Славутича на його переваги. Ну, це стисло дуже трудно про це розповісти. Ну, наприклад, перетворення нашої бази «Якір» на сучасну базу відпочинку, яка б працювала, яка б наповнювала бюджет міста, і на ці гроші утримувати фізкультурно-здоровчі комплекси, знову ж таки, щоб розбудовувати спортивний туризм. І останнє – це поглиблене, повне використання потенціалу, науково-технічного потенціалу, людського потенціалу, зони відчуження і промислового майданчику Чорнобильської АЕС. Я зрозумів, спасибо. Слідуючий. Чи можливо реанімувати медицину в Славутичі, як це зробити? Ну, я вже казав, що на мою особисту думку було великою помилкою
передача нашого медичного містечка з державної власності у комунальну, в такому стані, як вона є, і з такою наповненістю обладнанням, як є. Але, як кажуть, що маємо, то маємо. То, відповідно, знов-таки, моя особиста думка, на сьогоднішній день міський бюджет не в змозі в повній мірі забезпечити якісні медичні послуги для слутичан. І тут необхідно залучати частково бюджетні кошти державного бюджету і частково використовувати той потенціал саме медичного містечка, який у нас є, для створення щось на кшталт діагностично-реабілітаційного центру для працівників на «Енергоатом» або учасників бойових дій. Ну от вже на сьогодні особисто я зустрічався з представниками діагностичної клініки «Тесла», які готові на базі нашої лікарні відкрити філіал діагностичного центру, і проведені переговори про відкриття філіалу Національного центру радіаційної медицини, НЦРМ так званий. Це дасть можливість, ну якщо «Тесла», то зрозуміло, це комерційні послуги, але якісні комерційні послуги вплоть до обстеження МРТ, КТ. Якщо НЦРМ, то це спеціалізований, скажімо так, такий напрямок, бо ми маємо багато ліквідаторів, багато людей, які приймали участь в ліквідації аварії на ЧАЕС, пов'язані з роботою в зоні відчуження. Це саме той напрямок, який спеціалізується на таких дослідженнях. А це вже державне фінансування. Ну, а надалі то, що я казав, співпраця з НАЕКом. Понял, спасибо. Так, следующий, осталось два. Чи варто продовжувати рятувати від банкрутства КП ОЖГХ, при цьому не залишитися без тепла? Ну, це майже моє питання. Я впевнений, що КП ОЖГХ є стратегічним підприємством серед комунальних для нашого міста. Бо від його роботи залежить не тільки надійність теплопостачання в місті, а й залежить робота інших комунальних підприємств. Бо так сталося, що вони, ну, яких комунальних підприємств, якщо ми не беремо там агентство регіонального розвитку або управління фізкультури і спорту, а водоканал, тепломережі, ДЕО, в принципі, всі ці підприємства утворені на базі, ті ж електромережі, утворені на базі управління житлово-комунального господарства. Чи потрібно його рятувати? Так, його потрібно. Чи це реально? Так, це реально. Для того і мною особисто, керівництвом підприємства зроблено вже багато. Є план по рятунку підприємства, є програма виходу із кризи, є домовлення з основними кредиторами. Повинна бути спільна команда в міської раді і підтримка на те, щоб вийти із кризи і розвивати підприємство далі. Його можна сучаснити, зробити сучасним, зробити ефективним. І це реально. Понял. Спасибо. Последний вопрос. Як зробити Славутич привабливим для інвестора? Питання досить складне. По-перше, повинна бути відповідальна чесна влада, яка не скриває своїх проблем і готова співпрацювати з інвесторами, готова надавати йому на чесних, прозорих умовах максимум сприяння. Знов-таки, політика енергоефективності, бо це зменшення втрат на енергоресурсах, пільговий режим, максимально пільговий режим вплоть до віддачі за 1 гривню приміщення, яке ми маємо, або пільговий режим по податку на землю, або можливість продавати цю землю. Ну і відповідно осучаснення інфраструктури. Бо якщо приходять інвестори, які створюють високооплачувані робочі місця, то відповідно люди, які працюють на цих підприємствах, повинні мати можливість витрачати ці гроші в Славутичі. Я понял, спасибо. І у нас є приємний бонус. Ви можете обратитися к избирателям. 3 хвилини. Свободний мікрофон. Дякую за таку можливість. Ну, по-перше, хочу виразити вам подяку за запрошення, за можливість
озвучити свою позицію. До слухачів я звертаюсь, коли ви будете приймати рішення, за кого віддавати свій голос, подумайте про те, кому ви довіряєте право приймати рішення. Чи має людина досвід, чи розбирається вона в проблемах міста, чи розбирається вона в проблемах господарства, чи має на управлінський досвід, і чи готова ця людина брати на себе відповідальність за прийняття управлінських рішень, не перекладаючи ні на кого, і нести цю відповідальність навіть одноосібно, якщо ми кажемо про міського голову. А чому я балотуюсь від партії «Рідний дім»? Це партія, лідерами якої є Владислав Ватрошенко, мер Чернігова. І, на мій погляд, це єдина партія, яка власним прикладом довела о тому, що міста можуть розвиватися, міста можуть бути успішними, і в цілому Україна може бути успішною. Дякую. Спасибо вам.